Після перемоги ми поставимо здесь меморіальну доску. Ну, я то боюсь. Андрю, не жарёшь? Він пішов в тероборону захищати наше місто, коли почали нас бомбити. Тільки зайшли вони відпочивати, після стояли вони в оцепленні. Зайшли відпочивати і пролунали ці вибухи. Втрата, велика втрата. 2 роки ми вже без папи. Ми як? Всього пару днів тут ми познайомилися. Я думаю, да. Думаю, да. Сьогодні ми, так кажучи, почвакали. Це дуже добре. Получивши зброю, нас вже почали по підрозділам формувати. І утром, 8 утра, пролунав взрив. Ну, як вияснилося, я пам'ятаю один тільки взрив, другий я не пам'ятаю. Їх було 2 взриви. Ну, позасипали всіх. Виповзали, хто як мог, допомагали. Все було біле, як дим таке, запах сірки, ну і крові багато було, звісно, так. Да. Ходили молоді хлопці спортивної статури, акцент їхній ми дуже розуміємо, так що було все понятно. Для мене було все понятно, хто і що і як. Це просто варварство і все, просто варварство. Такі вони є, орки є орки.